Росіяни знову атакували Харківщину. Одна людина загинула і двоє поранені. Внаслідок ударів по Харківському району сьогодні вдень. Окупанти влучили по полю між селами Березівка та Коротич. Там саме працювали люди. Перед тим уночі ворог протягом кількох годин запускав шахеди по житлових районах Харкова. Як наслідок, четверо людей загинуло. Троє з них – це рятувальники, які приїхали розбирати завали. Серед 12 поранених – працівник газової служби та медсестра швидкої. Докладніше розкажемо, як Олега Світлана Шакера. Ворожі шахеди почали атакувати Новобаварський район Харкова з першої години ночі. У цю висотку безпілотник влетів прямісінько в 10-й поверх. Зніс цілий куток будинку, зовнішні стіни і балкони. Пані Наталя з 9-го поверху не може ходити, бо травмована нога. Каже, коли влучив безпілотник, спали. Навіть не зрозуміла одразу, що сталося. Нічого не слышала. Я проснулася того, що я подумала, що мішка на мене запригнула і запліта була. Хорошо, що у нас два теплих одіяла, ми укриваємося. І я еле вилізла з-під одеяла. Вот. А сусідка з 10-го этажа, без голови він винесли. Її собаку довго шукали, поки знайшли. Чоловік і досі в лікарні. А нас сьогодні поздравили всі з днем рождения. У мене дитяча кімната ціла, це дочка моя жива, здорова. А де Сашка? А вот. Муж пострадал, его по скорой увезли, ему голову зашивали. А вот. Ну, зашивали еще ночью, но до сих пор у него из носа кровь. Ці жінки отримали від волонтерів теплі ковдри та плівку. Кажуть, врятувалися лише тому, що встигли вибігти в коридор. Ми поки вийшли в коридор, і тут одразу ж прильот, і це ж свіст, сильний свіст, і потім же ж удар. Облако горящее, непонятно что, мы не поняли сначала. И горячий воздух сразу, посыпались стекла, и горячий воздух в квартиру пошел. Все выбиты окна, и балкон весь выбит. Такой глухой бабах. У меня такое ощущение, что балкон оборвался. Я увидела, что стекла, и пыль, вот эта гарь вся пошла. Окрім ковдр і плівки, волонтери привезли гарячу їжу та чай. Комунальники прибирають сміття, у сусідніх будинках затуляють вікна. Ще два БПЛА цієї ночі вдарили по іншому кварталу в цьому ж районі. Один із шахедів поцілив у дах цього триповерхового житлового будинку. Коли на місце приїхали рятувальники, окупанти завдали повторного удару. Цей момент зафільмували містяни. Ложіть! Шахет поцілив в дорогу просто біля пожежних автівок. Приліт прийшовся відразу там, де знаходились рятувальники. На жаль, троє наших побратимів загинуло. Ще один постраждав. Двоє загинуло на місці, і третього рятувальника було транспортовано до карети швидкої медичної допомоги, де він і загинув. Загиблі рятувальники працювали в Харкові від початку повномасштабного вторгнення. Врятували не одне життя, загасили сотні пожеж. Ці кадри опублікував міністр внутрішніх справ України. Молодий вогнеборець гірко плаче на місці удару, бо Росія вбила його батька, який теж був рятувальником. Розтрощені і згорілі три рятувальні автомобілі. Серед поранених – медсестра швидкої та співробітник газової служби. Попри загрозу повторних ударів, бійці ДСНС все ж підняли плиту і врятували життя чоловікові, який опинився під завалами. Він майже не ушкоджений, тобто плита лягла таким чином на ліжко, що плита лежала на бильцях. Довго тривав час, поки його діставали, поки краном один приліт, потім інший, потім поки кран підігнали, не було можливості. Тобто плиту його освободили, забрала його швидка в лікарню. Поки рятувальники обстежують квартири, поруч чекають мешканки. Як мотоцикл. Отакий гул був. А я ще дітвора полягали спати. Я кажу, давайте, хватить, кажу, вже в телефонах, лягаю. І тільки я лягла, і слышу такий звук. Думаю, зараз піду до внука, скажу, що це таке. Думаю, який дурак на мотоциклі їде. І потім як шарахнуло, двері одразу відлетіли, стекла посипались. Ми в коридор одразу, а потім другий раз. Борщ! І ми вискочили на вулицю. Взяли, говорю, давайте швидко всі на вулицю.
Загалом після нічної атаки поранено 12 харків'ян, троє у важкому стані. Усім, хто лишився без житла, запропонували кімнати в гуртожитках. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.